В «Укрпошті» запровадили безкоштовне доставлення ліків та переказ грошей на час карантину. Виконавчий комітет Сумської міськради відкоригував своє рішення про заборонні заходи на час карантину. З початком карантину в Сумській області поменшало донорів. Вітаю, підсумки останнього дня березня, далі у ефірі. Безкоштовні послуги на час карантину. Їх запровадили в «Укрпошті». Йдеться про переказ грошей та доставлення ліків. Здебільшого, кажуть зв'язківці, їх потребують мешканці сіл, які через карантинні обмеження опинилися в ізоляції. Здрасте. Добрий день. Село Велика Чернеччина знаходиться за 15 кілометрів від Сум. Катерина Ворона сьогодні замовляє продукти у своїй листоноші. У неї продукти беру, там воза вона колбаску, ну все, товар вона воза, обслуговує. З асортиментом і цінами товарів можна ознайомитися з листівок. Наприклад, цукор тут по 17,40. За доставку листоноші отримують доплату 7,5% від виторгу. Деякі люди телефонують і замовляють, кому привезти олію, кому порошок, стиральний порошок, чи кому семена треба. І ми стараємося доставляти. У зв'язку з карантином, так мовити, збільшилось кілька замовлень? Ну, більше замовлення на крупи, на туалетний папір. Можна скупитися і в самому відділенні пошти, або ж замовити ліки. Зараз ми включили нову послугу «Ліки поштою», де люди замовляють по інтернету ліки, і ми їм доставляємо їх додому посилками. Видається список ліків з різних аптек, людина вибирає, там різна ціна, і замовляє посилку, оплачує карткою, і ми приносимо посилку додому. Торгують товарами в поштових відділеннях понад 8 років. Продукти де купуєте? В нашому магазині. В основному в сільській місцевості свої продукти. Ну, по хліб приходиться ходити, по сигарети приходиться ходити. А інші товари? А інші товари поки все є. Ігор Стрільцов, Сергій Милевський. Новини на Суспільному. Сумщина. І маємо статистику щодо ситуації з коронавірусом на Сумщині. Сьогодні стало відомо про другий летальний випадок від інфекції. У Конотопській райлікарні померла пацієнтка, хвора на коронавірус. Інформацію оприлюднив міський голова Артем Семеніхін. Також і підтвердив керівник обласного лабораторного центру Володимир Збаражський. Єдине, що я можу сказати, що вона була в контакті з той першою жіночкою, яка померла від коронавірусу. Нами лабораторно підтверджено, так сказати, що в неї є вірус. Це саме село Козацьке, але це не представник родини тієї померлої, що померла перед цим. Жінці було 59 років. У нас є інформація, що вона була в одній палаті з померлою раніше жінкою. Наскільки це відповідає дійсності? Та, що була в одній палаті з жінкою, вона жива. Це мешканці села Попівка. А це жінка з Козацького. Просто з Козацького. І вона інфікувалася не від цієї жінки, яка померла. Із підозрою на коронавірусну інфекцію зараз в області 9 людей, із них 3 лікуються в обласній інфекційній лікарні. По одній людині шпиталізували до Шосткінської та Білопільської райлікарень. 4 людини на самоізоляції. За словами начальника обласного управління охорони здоров'я, їхній стан задовільний. Усього в області виявили 67 людей з підозрою на коронавірус, із яких у 40 людей вона не підтвердилась. На ранок 31 березня на Сумщині було 17 людей, хворих на коронавірус. Госпіталізували 8 людей, розповів начальник управління охорони здоров'я Сумської облдержадміністрації Дмитро Кравцов. 2 хворі у Сумської інфекційно-клінічної лікарні Красовицького, 6 госпіталізовані до Конотопської центральної районної лікарні, 7 хворих на самоізоляції, 4 особи в місті Ахтирка та Ахтирському районі, 2 особи в місті Суми і 1 в Кравцівський район. Одна жінка, ви знаєте, на жаль, померла. Із 17 людей 9 заражень у Конотопському районі, 4 в Охтирці, 3 у Сумах, 1 у Кролевецькому районі. В Охтирці, розповів міський голова Ігор Алєксєєв, хвороба поширилась від 39-річного жителя. Коронавірус виявили у нього 29 березня. Одна родина в складі 6 осіб, вони були в туристичній подорожі, не тільки в Італії, в Іспанії.
повернулися 15-го числа, і це всі захворіли, вони з цієї родини. Причому дві людини з цієї групи, яка була там, негативні. Виконавчий комітет Сумської міськради відкоригував свої рішення про заборонні заходи на час карантину. Нагадаю, нові правила поводження на території міста прийняли 28 березня. Тоді прописали перелік того, що не можна робити. Учора виконком уточнив деталі. Отже, далі зміни, які внесли і що, зрештою, заборонено на території Сум. До кінця карантину забороняється виходити на вулицю без одягнених масок, залишати приміщення без крайньої потреби, виняток, аби придбати ліки, їжу, засоби гігієни та препарати медичного призначення, скористатись послугами поштового або іншого зв'язку, або ж вирішити інші питання в установах та організаціях, діяльність яких дозволена. Разом із тим, не можна гуляти на дитячих або спортивних майданчиках, вживати їжу та напої, палити у парках і скверах, у прибережних зонах, вигулювати тварин більше як 30 хвилин упродовж дня. Дітям до 14 років перебувати на вулиці без супроводу дорослих. Так само, як і підліткам від 14 до 17 років бути самим на вулиці після 9 вечора. А дорослими з дітьми слід мати з собою документи, які посвідчують особу, у тому числі дитини. Також доопрацьоване рішення додали норми про умови поховання померлих від коронавірусу та облік людей, які брали участь у прощальних процесіях. У Сумах розпочали відновлення старих і додаткове будівництво нових систем подачі кисню у 4 лікарнях. Виконати роботи, за словами керівника благодійного фонду «Бізнес місту», мають протягом 15 днів. Проводиться інвентаризація існуючої мережі, визначаються проблеми, які є в їхній функціонуванні. Разом з головними лікарями визначаємо можливості розширення цієї мережі. І потім спеціалізовані підприємства, які мають дозволи і ліцензії на виконання таких видів робіт, закуповують необхідне обладнання і приступають до виконання цих робіт. Скільки готові на це вкласти? Скільки буде потрібно? За 15 днів ми закінчимо цю роботу. Як саме відбуваються роботи, ми поспілкувалися з головним лікарем міської дитячої лікарні Олександром Ємцем. За його словами, в лікарні відбудеться оновлення систем подачі кисню на 100%. Це все буде коштувати 200 тисяч гривень. Фахівці давали технічне завдання, це реаніматологи, де додатково будуть розміщені бокси, палати, де вивід кисню будуть. Значить, технічні працівники визначили можливість встановлення цієї проведення системи, і потім поспілкувалися підрядники з фінансистами благодійного фонду і прийняли рішення профінансувати нам цей проєкт. Ми ще ж повністю оновлюємо ту систему стару, яка була, киснепроводи. Вони повністю замінюють старі киснепроводи і проводять нові додаткові встановленням нових рам в інші додаткові відділення для додаткового розгортання ліжок. Загалом роботи проведуть у 6 лікарнях міста. У 4 лікарнях роботи почалися. У 2 зараз проводять інвентаризацію киснопроводів. Це лікарні номер 4 та номер 5. Після результатів планують замовити обладнання та почнуть ремонтні роботи. Кількість донорів, готових пожертвувати компоненти крові у Сумській області, зменшилась, тоді як пологові будинки, онкогематологічні відділення лікарень та операційні продовжують потребувати компонентів крові. Про це повідомляють у Сумському обласному центрі служби крові. Більше про те, як здають кров в умовах карантину та наскільки вистачить запасу компонентів крові, розкаже Маргарита Лисенко. Сьогодні через карантин усіх донорів у Сумському обласному центрі служби крові лікар-трансфузіолог Денис зустрічає термометром на вході. Так, температура у нас нормальна. Не хворіли нічим останні 2 тижні. Нічим. З інфекційними хворими не контактували. Не контактували. Не було у вас підвищення температури, болю в горлі, нежиттю, такого не було, так? Ми здійснюємо контрольно-пропускний режим на вході, тобто ми обмежуємо кількість донорів, які входять і одночасно знаходяться в холі нашого центру. В самому центрі відвідувачі повинні дотримуватися дистанції в 2 метри. Перед донацією всіх донорів беруть кров з пальця для клінічного експрес-аналізу.
Особисто я бачу, що гемодвигін в мене в порядку, а всі інші дані – це вже подивиться терапевт. Дієта донора, вона така, за 48 годин не можна вживати алкоголю, і за 24 години це дієта по їжі, не вживати жареного, жирного, солоного, а також із фруктів не можна їсти банани та авокадо, і молоко не можна вживати. З результатами аналізу донори заходять до терапевта для вимірювання тиску, температури та загального огляду. Я з 2000 року донор, являюсь донором, коли нуждаються багато хворих, і дітки, і старі. То якщо ти можеш чимось допомогти, то це повинен зробити кожен. Після спілкування з терапевтом кожному з донорів пропонують заходити до ось цієї чайної кімнати та пригощатися печивом і чаєм, що не суперечить донорській дієті, а вже після цього йти на донацію. Це зал донації. Через карантин тут зменшили кількість ліжок і донорів кладуть на відстань 2 метри один від одного. Не больно. Зовсім не боляче. Тільки під час проколу трішки. А так комфортні крісла, все зручно. Крісло, все удобно. Для Артема це була 30-та донація. До початку карантину сюди щодня приходили здійснити донацію близько 350 донорів. Сьогодні їхня кількість скоротилася майже вдвічі. Наявного запасу крові вистачить, щоб забезпечити медичні заклади на 6 днів, а підготуватися заздалегідь до карантину було неможливо, адже компоненти крові мають обмежений термін зберігання, розповідає Антоніна Бабинець, завідувачка відділу медобстеження донорських кадрів. З плазмою трошки легше, її можна заморозити, вона більш довгий час зберігається в карантині, зберігається в морозильниках, то це трошки легше зробити. А от з кров'ю ситуація не така проста, тому що кров може зберігатися лише 42 доби. І незважаючи на те, що в нас запас є, проте він все одно колись закінчиться і необхідна буде свіжа кров. Тому у мене велике прохання до тих донорів, які можуть допомогти своїй донації крові. Будь ласка, приходьте, ваша кров завжди в пригоді стане. І наразі, зараз це дуже нагайна потреба в нас. Компонентів крові практично щодня потребують пологові будинки, операційні та онкогематологічні відділення лікарень. Зокрема, зараз на території відділення онкогематології Сумської обласної дитячої лікарні в умовах карантину лікуються 12 дітей, і всі вони, а також ті, хто лікується амбулаторно, потребують щодня компонентів крові, каже завідувачка відділенням онкогематології Сумської обласної дитячої клінічної лікарні Ліана Нікітенко. Потрібності отделения ничуть меньше не стали от того, что выписали мы детей, которые в состоянии средней тяжести могут получать лечение амбулаторно. Зависимость от компонентов крови ничуть не изменилась. А структура заболеваний такая, что мы нуждаемся как никогда. За здані компоненти крові, які після переробки продаватимуться лікувальним закладам Сумської області, можна отримати гроші або ж віддати їх на благодійність, пожертвувавши їх в банк крові або вказавши, кому саме ви хочете, щоб вони потрапили в руки безкоштовно. Я завжди здаю компоненти крові на користь дитячого онкологічного відділення. Маргарита Лисенко, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Суми. І на сьогодні я з вами прощаюся. Дякую за довіру. Побачимось на Суспільному.